Обіцяти не значить зробити. Саме так і вчинили працівники Сумигазу, які мали б встановити індивідуальний роторний лічильник у квартирі пана Володимира. Як розгорталися події, дивіться просто зараз. 8 місяців без газу, сотні листів і тисячі витрачених гривень. Усе це поклав на боротьбу із природним монополістом пан Володимир. У листопаді, заручившись підтримкою громади, йому таки вдалося отримати попередню згоду Сумигазу на встановлення роторного лічильника. Днем перемоги у газовій війні для цього чоловіка мало би стати 1 грудня. Та не судилося. По приїзду у зазначений термін представник Сумигазу знаходить причину, аби не встановлювати лічильник. Зараз не було підготовлено об'єкт до проведення випробування, тим самим ми не можемо приєднати лічильник. Комісія з висновками газовиків не погоджується. Ваш представник заявляє про одне, в документі написано інше. Присутні у шоці. Баталії тривають понад годину, розгортаючись на очах у журналістів, громадських активістів і представників влади. Останні ж дії газовиків засуджують і висловлюють занепокоєння. Позиція влади повинні робити згідно правил і проєктної документації. І все, ми не можемо диктувати їм умови, яким чином це робити, якщо відповідальність покладена саме на Сумигаз. Нагадаємо, боротьба сумчан із газовиками з приводу встановлення лічильників триває другий рік поспіль. Особливо гарячою була осінь 2017-го. Згідно постанови НКРЕКП, уже з 1 січня 2018 року усі будинки, що не мають лічильників, будуть примусово відключені від газопостачання. Таких у Сумах більше сотні. Альона Щербакова та Олександр Сорбат. Новини СТС.